боялася, то сьогодні пожарти, яка то слухає завтра. І так, щоб ви знали, що поставити на столі, щоб вона сковородку поставити. Василина. Я теж женщина, улыбайтесь. Василина. Люди врать не будут, которые говорят, очень злая. Костика, ну захватывай. Молодец, Костя. Василина, чуешь? Я хочу, что ты пожарила с вечера. Завтра будешь жареную картошку руками. Я люблю руками есть. А что ты хочешь? Огурчик, соленые картошечки, помидорчик. Что маете поклониться? Василина, от скажи, ти дійсно красива жінка, а чого ти кажеш, ти зла? Ти не зла. Гуна тебе три рази. Ти справедлива, Костик. Ну, розумієш, красива і справедлива – це різні речі. Василина, значить, завтра ти що прикрашаєш? А ви два в одному. Леся, а покажи, ой, дві. Василина, з вас випав кропчик. А це вам картошечку не пригодився. Хорошо, я завтра посиплю кропчик. Сьогодні посиплю, за ніч настоїться, а утром тебе принесу. Щасно цілую, Василівна. Так що завтра, Костик, у нас буде жарена картошка від Наталії Василівни. Хорошого вам вечора, Наталія Василівна.